Яку підтримку відчувають наші громадяни за кордоном? Як вони зберігають свої культурні традиції та знайомлять із ними мешканців країн, у яких знайшли тимчасовий прихисток? За словами дружини посла в Туреччині Левізи Джелял, саме ця країна є однією з країн, яка найбільше допомагає українцям, що рятувались від війни. Туреччина для багатьох українців стало місцем безпеки, тимчасового прихистку і можливості відновити відчуття нормального життя. З боку турецької держави українці відчули передусім відкритість і людяний такий підхід. Було забезпечено можливість оперативного в'їзду, створено умови для легального перебування, доступу до освітніх, медичних та адміністративних послуг відповідно до чинного законодавства Туреччини. Турецькі державні органи місцевої влади та відповідальні установи в багатьох випадках демонстрували гнучкість і розуміння потреб людей, які опинились далеко від дому через війну. Важливо розуміти, що країн, яких приймають українців, чимало, і особливо в Європі. Водночас модель підтримки Анкари суттєво відрізнялась від практики багатьох країн ЄС. У Туреччині акцент був зроблений не на системі масового соціального забезпечення, а на поєднанні гуманітарної допомоги, гнучкого міграційного режиму та суспільної солідарності. Також треба зазначити, що важливою була підтримка саме турецького суспільства, і ми бачили велику кількість проявів солідарності. Це від волонтерської допомоги та збору гуманітарної допомоги до підтримки українських родин, дітей, організацій освітніх і культурних ініціатив. І дуже багато українців тут згадують не лише допомогу як таку, а насамперед оце людське, щире ставлення, співчуття та готовність бути поруч. Особливу роль у цьому процесі також відіграють українські і кримськотатарські громади в Туреччині, тому що вони стали тим простором взаємопідтримки, збереження української культури та допомоги новоприбулим. Суттєвим аспектом є й підтримка і співпраця органів влади та дипломатичної місії саме з місцевими діаспорами. Саме завдяки цим осередкам розгорнуто спільні творчі та освітні заходи. І у Туреччині діють українські освітні та громадські ініціативи, суботні та недільні школи, культурні центри, дитячі гуртки, освітні проекти при громадах. Діти мають можливість вивчати українську мову, літературу, історію, брати участь у творчих заходах, святкуванні державних і традиційних свят. І ми, в свою чергу, як посольство, завжди підтримуємо такі ініціативи і сприяємо їхньому розвитку. Для кримських татар же це питання має ще глибший історичний вимір, тому що кримськотатарський народ вже переживав депортацію, десятиліття життя у вигнанні та боротьбу за право повернутися додому. Тому збереження мови і культури для нас – це не абстрактна тема, а частина історичного досвіду і відповідальності перед наступними поколіннями. У Туреччині також існують кримськотатарські громади та культурні організації, які історично підтримують зв'язок із Кримом і кримськотатарською культурою. Тут також проводяться і мовні курси, і культурні заходи, фестивалі, дитячі усілякі програми, зустрічі тощо. І після 2014 року, особливо після 2022 року, взаємодія між кримськотатарською громадою Туреччини та українськими інституціями вона стала ще тіснішою. І я, як людина, яка насамперед займається культурним напрямом в посольстві,
Ми намагаємось сьогодні робити все можливе, щоб і українські, і кримсько-татарські ініціативи часто працювали разом. Ми відзначаємо спільні події українські і кримсько-татарські тут. За словами Левізи Джелял, війна спричинила те, що люди вимушені адаптуватись до нових умов життя. Однак адаптація не означає асиміляція.